підключати Лайф вигідно. Навіть якщо маєш лише одного друга з Лайф. Спілкуйся в колі друзів по нулю. Лише за 10 гривень на рік. Лайф. Нуль в мережі за 10 гривень на рік. 3G покриття може здаватись зручним, поки не спробував найбільше 3G+ покриття. LifeCell. Краще, швидше та з найбільшим 3G+ покриттям. 3G з двома каналами передачі даних виглядає досить переконливо, поки не спробував 3G+ з трьома каналами на максимальній швидкості до 63,3 Мбіт на секунду. LifeCell. Краще, швидше та з найбільшим 3G+ покриттям.